На честь 31-ї річниці української незалежності на Хрещатику пройшов особливий парад. Такого за всі роки нашої незалежності українці ще не бачили. Сьогодні тут замість щільних рядів воїнів Збройних сил України російська техніка. Щоправда, чомусь вона стоїть, а не рухається, як це зазвичай прийнято на параді. У росіян ніби все за планом. Їхали на парад на Хрещатик, потрапили на парад на Хрещатик, але є маленька особливість. Режисером цьогорічного параду став увесь народ України. А тому і результат такий. На Хрещатику сьогодні лише мізерна частина з цієї російської техніки, яку вдалося знищити Збройним силам України. За останніми зведеннями Генштабу, одних лише танків на сьогодні Росія не дорахується більш ніж 1900 одиниць. Уявімо лише, аби всі ці танки вистроїти в колону один за одним, то ця колона розтягнулась би на відстань не менше 18 кілометрів. А ще броньовані машини, літаки, гелікоптери, вантажні автомобілі, РСЗВ. Цікаво було б ці цифри перевести в якусь показову, красиву статистику. Але це ж далеко не кінець. Далі є і далі буде. І вже скоро все порахуємо остаточно. Україна б'ється, і це сьогодні слоган нашої незалежності, нашого Дня Незалежності, який в ці дні ми святкуємо. Українці незламні, і ми готові стояти за свою незалежність до останнього. Але ми усвідомлюємо, що ми самі у цій складній боротьбі не зможемо вистояти без підтримки, тому що Росія велика держава, Росія переважає по кількості зброї, по кількості особового складу. І саме тому об'єднання всіх країн, які готові боротися з російською навалою, надзвичайно важливо і для України, і для Європи. Заслуга у тому, що це та інше російське залізо більше ніколи не нестиме смерть. Звісно ж, наших Збройних сил України та усіх, хто долучився до боротьби з агресією Росії. Але у ці дні, коли ми святкуємо незалежність, особливо важливо віддати належне і нашим союзникам з усього світу, що допомагають нам. Світ сьогодні, здається, вже остаточно зрозумів, яку небезпеку несе Росія для людської цивілізації. Ми раді сьогодні бути тут. Для нашої країни цей день – це символічна дата, оскільки 23 серпня 1939 року був підписаний пакт Молотова-Ріббентропа, так званий пакт Сталіна-Гітлера. Тоді розпочалася окупація нашої країни. Сьогодні ми тут, щоб відсвяткувати з вами День вашого прапора. Це чудова та емоційна подія, в якій ми маємо можливість взяти участь. І завтрашній день, 24 серпня, День Незалежності України. Для нас важливо бути тут, щоб продемонструвати повну підтримку України. Як ви знаєте, ми надали військову допомогу в розмірі більше, ніж 200 мільйонів євро. Боєприпаси, стінгери, дрони, засоби індивідуального захисту, гуманітарна допомога. І ми не зупинимося на цьому. Ми також підтримуємо Україну на міжнародному рівні. Ми будемо з вами, допоки не повернете усі ваші території, допоки не закінчиться ця страшна війна. До прикладу, для Латвії сьогоднішня війна Росії проти України має власні історичні паралелі. Адже ця країна теж пройшла через російську агресію та окупацію. Саме відсутність будь-яких ілюзій стосовно справжніх намірів Росії і стала головним аргументом для латвійців у підтримці України. Ми розуміємо, що в даний момент Україна також бореться і за нас. Ми знаємо, що ця війна не тільки проти України, а й проти незалежності країн Балтії, включаючи Латвію. Поки ця війна не закінчиться в Європі, не буде миру. Тому ми будемо робити все, що в наших силах. Ми надали величезну військову допомогу 23 лютого напередодні війни. Ми надали велику кількість стінгерів. Ми також вважаємо, що ви використовуєте нашу допомогу та озброєння дуже ефективно. Ми раді бачити, що воно успішно використовується. Росія сьогодні найбільша загроза світовій безпеці. Це країна – ядерний терорист. А значить, і боротися з нею має увесь світ. А доки ж головний удар прийняла на себе Україна. Прийняла і вистояла. І цей парад на Хрещатику – яскраве тому підтвердження.